Зір тварин. Цікаві та дивовижні факти. Зір у тварин не такий, як у людей. Вони бачать світ зовсім в інших кольорах. У тварин і людей органами зору є очі. За словами вчених, очі живих істот розвинулися ще близько 540 мільйонів років тому. Це був звичайний орган для виявлення світла. Сьогодні зір є вкрай важливим для багатьох тварин, у тому числі і для людей. Він дуже ускладнився і став різноманітним. Зір кожного виду тварин Землі унікальний, і зір тварин має достатньо відмінностей від людського зору. Але в людини та багатьох інших тварин бінокулярний зір – об'ємне зображення. Більшість денних тварин має здатність розрізняти окремі кольори сонячного світла – колірний зір. Хоча людина є найвищою розумною істотою на Землі, але деякі наші органи значно поступаються органам братів наших менших. Один з них – зір. Деякі тварини можуть бачити те, що нам недоступне, адже очі й тварин набагато більше світлочутливих клітин, ніж у людського ока. Це дає тваринам можливість виявляти об'єкти і навіть бачити кольори у нічний час. Мавпи, незважаючи на те, що вони є нашими генетичними родичами, бачать краще за нас у 3 рази. Кішки розрізняють червоний, зелений та блакитний кольори. Ці основні колірні компоненти дозволяють бачити кольорове зображення предметів. Найкращі кішки бачать предмети на відстані від 2 до 6 метрів. Очі у кішки відносно великі, обидва дивляться в одному напрямку. Розташування очей у кішок унікальне. Їхнє поле зору охоплює 205 градусів, що вдвічі ширше, ніж у собак, і в 1,5 рази, ніж у людини. Навіть якщо кішка сидить до нас боком, вона нас бачить. Кішки взагалі можуть бачити в темряві, тому що їх зіниця може розширюватися до 14 мм, тим самим уловлюючи найменші світлові хвилі. До того ж, у них є світловідбиваюча мембрана зі сітківкою, що виконує роль дзеркала, збираючи всі крихти світла. За рахунок цього, кішка бачить у темряві у 6 разів краще, ніж людина. У собак очі влаштовані приблизно так само, але їх зіниця не здатна так сильно розширюватися, тим самим даючи перевагу перед людиною – бачити в темряві вже в 4 рази краще. Ще зовсім недавно люди були впевнені, що собаки все бачать у відтінках сірого, не розрізняючи жодного кольору. Останні дослідження довели, що це помилка. Собаки бачать світ у синьо-фіолетових та жовто-зелених кольорах. Їхні очі нечутливі до більшості кольорів, і вони сприймають світ дещо бляклим, оскільки очі собак не можуть розрізняти червоний і зелений кольори. Але з іншого боку, собаки дуже добре бачать уночі, набагато краще за людей. Також у собак добре розвинене почуття перспективи та глибини, а їхні очі більш чутливі до руху. Вони предмети, що рухаються, бачать з відстані до 900 метрів, а нерухомі – лише до 585 метрів. А ще собаки мають оглядовість у 240-250 градусів, а це на 60-70 одиниць вище за можливості людей. Також варто відзначити відмінність у розташуванні очей у тварин і у нас, за рахунок якого вихованці бачать периферичним зором не гірше, ніж і центральним. Цікаво, що собаки бачать 70 кадрів на секунду. Коли ми дивимося телевізор, то 25 кадрів за секунду для нас зливаються в єдиний відеопотік. А для собаки це швидка низка картинок. Напевно, тому вони не дуже люблять дивитись телевізор. Очі коня розташовані з боків голови. Це допомагає попередити їх про будь-яку небезпеку. Але це також має свої недоліки. Ці тварини ніколи не бачать те, що у них прямо перед носом. У коней важливе становище голови. Коли кінь піднімає голову, то бачить практично все довкола. Але варто йому опустити голову, і половина огляду губиться. Коні бачать на всі 360 градусів, за винятком 2 мертвих крапок, які розташовані прямо перед чолом і ділянці позаду шиї. Очі коня можуть рухатися незалежно один від одного, дозволяючи йому охоплювати лише поверхневий панорамний вид. Коні також можуть бачити у кольорі. Бики не розрізняють кольори. Для корів їх пасовища не зелені, а помаранчеві та червоні. Також вони бачать усе трохи збільшеним. Поле зору жирафів становить майже 360 градусів.
Носороги короткозорі. На відстані від 30 до 40 метрів вони не відрізнятимуть людину від дерева. У диких верблюдів добре розвинений не тільки нюх, а й зір. Ці тварини можуть побачити об'єкт, що рухається, на відстані до 1 кілометра. Зір у тигрів кольоровий, як і у людей. Через механізм, що відбиває світло назад до сітківки, нічний зір тигрів у 6 разів кращий, ніж у людей. Зіниці у кіз мають прямокутну форму. Завдяки цьому тварини мають ширше поле зору. Точніше, у кіз і більшості інших тварин з копитами зіниці – горизонтальні прорізи, які при розширенні мають прямокутну форму. Це дає коза можливість бачити на 320-340 градусів довкола себе. Тобто вони бачать практично все довкола без необхідності повертати голову, а люди бачать на 160-210 градусів. Отже, тварини з прямокутними очима можуть бачити краще вночі через наявність великих зіниць, які протягом дня дуже вузькі, оскільки закриваються з метою обмеження доступу світла. Цікаво, що восьминоги також мають прямокутні зіниці. У наших пернатих друзів гострий зір. Нічні птахи дуже добре бачать. Коли немає світла і протягом дня, вони можуть бачити відтінки квітів, які не можуть бачити люди, а також ультрафіолетові промені. Вважається, що птахи – одні з найпильніших тварин на Землі. Наприклад, гриф, який ширяє високо над землею і бачить все, що відбувається внизу. Гриф може бачити дрібного гризуна на відстані до 5 кілометрів. А звичайний голуб має кут огляду 340 градусів. Це дозволяє бачити практично все навколо та ускладнює полювання на нього для кішок. Багато пернатих розглядають предмети по черзі, то одним, то іншим оком. З одного боку, це пов'язано з тим, що очі у них розташовані з обох боків голови. З іншого, вони виконують різні функції. Ліве око краще сприймає кольори, а праве уловлює рухи. Очі сов дивні тим, що вони зовсім не рухаються. Дивитись птахи можуть лише вперед. Але природа подбала про них, нагородивши відмінним зором вдалину і в темряві. А ще вона нагородила їх дуже рухливою шиєю. Сови можуть повертати голову на 270 градусів. Саме так вони поповнюють нестачу зору. Сова бачить переміщення миші на відстані понад 40 метрів. Сова – це єдиний птах, який бачить синій колір. Сови бачать у нічній напівтемряві значно краще, ніж люди, або денні хижі птахи. Однак, як показали досліди, в абсолютній темряві вони так само, як і ми, нічого не бачать. Хижі птахи можуть похвалитися найгострішим зором серед усіх тварин. Наприклад, людина з нормальним зором може розглянути дрібні деталі з відстані 1,5 метри, тоді як яструб чудово бачить їх за 7 метрів. Але, мабуть, рекордсменом серед птахів є сарич. Цей хижий птах сімейства яструбиних здатний помітити маленького гризуна з висоти 4500 метрів. Не може нас не вражати гострота зору сокола. Він може бачити об'єкт всього 10 см заввишки на відстані 1,5 кілометра. Навіть якщо він рухається на великій швидкості, це не знижує гостроти зору сокола. Дикі качки мають кут огляду в 360 градусів. Індички мають перископічний зір, який дозволяє їм бачити об'єкти, що знаходяться не в прямому полі їхнього зору. Кожне з очей миші рухається незалежно, тому вони бачать дві окремі картинки. Світ для них розмитий, повільний і забарвлений у синьо-зелений колір. Очі щурів можуть рухатися в різних напрямках і здатні відхилятися один від одного до 40 градусів по горизонталі та до 60 градусів по вертикалі, що разом з дуже рухливою головою забезпечує майже повний огляд на всі боки. Більшість хом'яків підморгують завжди тільки одним оком і не в змозі дивитися обома очима одночасно. А ось очі хамелеонів можуть рухатися незалежно один від одного, що дозволяє їм одночасно дивитися в різних напрямках. Це надає їм огляд в 360 градусів. Але перед тим, як викинути язик та схопити жертву, хамелеон таки зводить очі, щоб визначити відстань до жертви.
Хамелеони мають дуже гострий зір. Вони бачать навіть найдрібніших комах з відстані 50 метрів. І як і довгоп'яті, можуть бачити ультрафіолетові промені. Крім того, деякі ящерки мають особливий виріст мозку у верхній частині голови. Його не випадково називають третім оком, адже він зберіг у цих тварин зорові функції. У геконів є справжнє нічне бачення. Наприклад, листохвостий гекон або сатанінський гекон, його друга назва, насправді має дивовижний нічний зір. Якщо кішки та акули можуть бачити в 6 і 10 разів краще, ніж люди, то листохвості гекони та інші нічні види геконів бачать до 350 разів краще, ніж ми при тьмяному світлі. Змії зазвичай мають поганий зір, але вони можуть бачити теплове випромінювання вночі в 10 разів краще, ніж будь-яке сучасне інфрачервоне обладнання. Протягом дня, однак, вони реагують лише на рух. Якщо їхня жертва не рухається, вони не зловлять її. Пітони та удави здатні бачити інфрачервоні хвилі, тобто тепло. У якомусь сенсі ми його теж бачимо шкірою, але змії його бачать саме очима. У барібалів кольоровий зір. Своїм зором нас можуть здивувати також комахи, наприклад, метелики. Їхній зір не дуже гострий, але вони можуть бачити набагато більше кольорів та відтінків, ніж люди, включаючи ультрафіолетове світло. Очі комах мають фасеткову будову. В очах у метеликів понад 1000 очей фасеток. Метелики-білянки здатні розрізняти зображення в 30 мікрон, а люди можуть розрізняти такі зображення в 3 рази менше. В очах таргана 4000 сегментів, які допомагають бачити в усіх напрямках одночасно. Таргани мають здатність розрізняти навіть самі дрібні об'єкти, причому з дуже високою швидкістю. Вони можуть помітити рух величиною в 0,2 тисячних міліметра, а це в 250 разів тонше за волосся. Ось чому вони такі моторні. Звичайно, муху теж не так просто вбити газетою, тому що вона бачить 300 кадрів на секунду, що швидше за нас у 6 разів. Звідси і миттєва реакція. Мухи мають тисячі крихітних очей, які створюють одне зображення. Вони можуть бачити ультрафіолетові промені, і світ рухається для них дещо повільніше, ніж люди. Найгостріший зір серед комах мають бабки. У бабки очі настільки великі, що охоплюють практично всю голову, надаючи їй зовнішній вигляд шолома і даруючи огляд на 360 градусів. Їх очі складаються з 30 тисяч візуальних елементів, звані оматідіями, кожна з яких містить об'єктив і ряд світлочутливих клітин. Зір у бабок чудовий, вони розпізнають найширший спектр кольорів і поляризоване світло. Вони особливо чутливі до руху, тому вкрай швидко розпізнають будь-який потенціальний видобуток чи ворога. Деякі види бабок, які полюють у сутінках, мають досконалий зір в умовах низького освітлення, тоді як ми, люди, навряд чи можемо щось розглянути. У бабки верхня та нижня половини очей різні. У верхній вічок менше, а самі вони більші. У нижній очі дрібні, і їх набагато більше. Кожне дрібне вічко у бабки здатне давати маленьке самостійне зображення. Більш того, у бабки є три маленькі очки, які можуть виявити рух ще швидше, ніж це роблять великі її очі. Ці очі швидко відправляють візуальну інформацію в центральну нервову систему бабки, що дозволяє їй реагувати за частки секунди. У комарів інфрачервоний зір, тому вони з такою легкістю відшукують жертву у темряві. А ось у мурах поганий зір. Павуки-скакуни мають 8 очей, пара з яких дивиться вперед, забезпечують їм зір, який оцінюється майже в 1/6 людського. Правило, чим більше очей, тим краще зір, у світі тварин працює не завжди. Наприклад, у більшості павуків є 8 очей, у деяких їх число сягає 12. Але навіть найокажніші особини здатні лише відрізняти світло від темряви. У той час, як інші комахи, нічні метелики, не просто бачать у темряві, а й відмінно розрізняють кольори. Але вчені вважають, що павуки-огри насправді мають нічне бачення, яке краще, ніж у кішки, а акули і навіть сови, яка може бачити вночі до 100 разів краще за людину.
У бджоли є 5 очей. Крім двох великих, на тім'яній частині голови розташовані ще 3 крихітні вічка. З допомогою їх вона орієнтується у бік світла. Око бджоли складається з 5500 мікроскопічних лінз, але вони не бачать червоного кольору. Але бджоли осягають світ у 3 рази швидше, ніж людина. Вони також бачать ультрафіолетові промені, які ми не можемо бачити. А у глибоководних риб є здатність бачити в абсолютній темряві. Вони мають надщільну сітківку, на кожному міліметрі якої зосереджено 25 мільйонів паличок, що у 100 разів вище, ніж у нас. Особливістю зору морських коників є те, що вони здатні дивитися одночасно у різні боки. Предмети, які бачить кожне його око, мозком обробляються окремо. Підводні хижаки, такі як акула, не бачать жодних кольорів, але їхній зір під водою набагато гостріший, ніж у нас. У очах акули за сітківкою є шар, що відбиває світло та підвищує ефективність зорових рецепторів. Також акула – єдина риба, яка вміє моргати двома очима одночасно. Дельфіни не бачать предметів перед собою. Щоб розглянути предмет, вони лягають на бік і досліджують його за допомогою одного чи іншого ока. На тілі медуза має 24 ока, тому для вчених все ще залишається загадкою, як ці тварини можуть обробляти зорову інформацію без головного мозку. Креветка бачить 10 кольорів. Це ще не рахуючи, що у креветки триноокулярний зір, на відміну найпоширенішого на планеті і у нас з вами бінокулярного. На відміну від гігантського кальмара, колосальний кальмар має стереоскопічний зір і має відмінну здатність точної оцінки відстані. Ще більш дивовижною особливістю його зору є те, що кожне око має вбудовану фару – орган, який може видавати стільки світла, скільки потрібно кальмару для того, щоб розглянути свою жертву в темряві. У раків-богомолів набагато краще розвинений колірний зір, ніж у людини. Їхні очі мають 12 типів колірних рецепторів, тоді як у людини їх тільки 3. Більш того, вони мають ультрафіолетовий, інфрачервоний і поляризований зір. Тим самим він є найскладнішим серед усіх тварин. Очі у них розташовані на кінці особливого стебла і можуть переміщуватися незалежно один від одного, обертаючись на 70 градусів. Цікаво, що візуальна інформація обробляється самими очима, а не мозком. Золоті рибки здатні бачити інфрачервоне та ультрафіолетове випромінювання, і все в безпосередній близькості від них збільшується. Напевне, тому так багато рибок весь час виглядають здивованими. Крім хребетних тварин, у безхребетних зустрічаються різноманітні на кшталт будівлі із зоровими можливостями очі та очні яблука. Високоорганізовані очі мають головоногі молюски, членистоногі, кнідарії, кільчасті та плоскі черви. Любі друзі, зір якої тваринки найбільше вас здивував? Обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь. А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».